Всім привітики! Сьогодні ми майструємо ось таку патріотичну підвіску оберіг. Цим сувеніром ми можемо прикрасити навіть в майбутньому наші ялинки. Оскільки у мене не було спеціальних ниток для макраме, то я використовую нитки для в'язання. Складаємо відрізок на половину, робимо петельку та протягуємо кінчики в цю петельку, затягуючи нитку. Далі ці кінчики затягнемо за допомогою голки в бусинку та зав'яжемо з однієї та з другої сторони, як на відео. І далі після цього ми маємо обидва кінчики зв'язати докупи. Додаткову нитку складаємо в четверо, щоб вона була довжиною 40 см. Далі об'єднуємо по 4 штучки, складаємо наполовину та відрізаємо кінчики. Розчісуємо гарненько. Знову робимо петельку, протягуємо кінчики та затягуємо нитку з однієї та з другої сторони. Далі зв'язуємо докупи та розчісуємо. Тепер зробимо крила. Для цього нам знадобляться заготовки, складені втроє. Кожну із заготовок знову складаємо наполовину, робимо петлю та затягуємо навколо кільця, так, щоб вона міцно лягала на основу. Вам знадобиться приблизно по 10 штук на кожну сторону. Тепер беремо додаткову нитку, складену втроє, та прив'язуємо до першого промінчика 2 рази. Ось так, як у мене на відео. Затягуємо нитку, щоб воно міцно трималося. Саме від першого вузла буде залежати ваша робота. Далі ми нитку поправляємо так, щоб вона йшла вздовж наших промінчиків. Беремо наступний промінчик і ось таким чином прив'язуємо знову 2 рази до додаткової нитки. Один раз зав'язали, потім ще один вузлик. І те саме робимо з однієї та з другої сторони. Після того, як ми зав'язали всі промінчики, ми розрізаємо нитку, розчісуємо та фіксуємо лаком. Після того, як заготовка висохла, вирізаємо крила і можемо прикрасити заготовку спідничкою та квіточками, зробленими із атласної стрічки. Для цього вирізаємо кружечки, злегка припіднімаємо краєчики і фіксуємо запальничкою. Далі складаємо заготовку наполовину, далі ще раз наполовину, формуючи трубочку. Кінчик зрізаємо та підпаляємо вогнем. Далі ми нанизуємо на нитку, формуючи таким чином віночок для нашої лялечки. Розправляємо заготовку та за допомогою силіконового клею прикріплюємо наш віночок, одну половинку з однієї сторони і іншу з іншої сторони. Поправляємо пінцетом, щоб квіточки рівненько лягали на заготовку. Оздоблюємо заготовку стрічкою з малюнком. Готово, залишилось підписатись, поставити лайк та написати коментар.